Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Митці надзвичайно чутливі до усього, що відбувається у нашому житті. Нерідко їхні твори стають пророчими. Чи так це було у творчості чудового художника і митця, директора музею українського живопису Сергія Борбела? Ми дізнаємося вже зараз, тому що пан Сергій у нашій студії. Дякуємо, що завітали. Пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватися. Ну, скажіть, будь ласка, пане Сергію, як зараз, як оці події вплинули на вас, як на митця, і що народилося в цей період? Ну, варто зазначити, да, як я вже вам за кадром розповідав, що цю фазу війни, да, я зустрів якби в Гамбурзі, в Німеччині, там, де, власне, виставляв свою кримську серію для того, аби нагадати європейським, да, там, глядачам, європейським політикам про цю проблему, да, яка у нас вже існує 8 років, з чого, власне, почалася війна і чим вона має закінчитися. От 23-го числа ми змонтували там виставку. Ну, 24-го вже якби було не до офіційних таких відкриттів. А от, і відмінили рейси, звісно, літаків, і поверталися вже додому там автобусами. То чим поїздами. ЗМІ вже доїхали так, до України. Так, добиралися. Насправді, та виставка, якщо хто не бачив, то я рекомендую подивитися, тому що вона просто неймовірна. Там нічний Крим, чудові роботи. Вони взагалі такі охоплюючі, такі, знаєте, дуже класні кольорові гамі і виконані надзвичайно. Це Дякую. Така ваша класна серія. І вона від одної роботи до усіх решта, вона така закінчена, і не можна її розділяти, не можна від неї відокремити якусь роботу. Тобто це все таким загалом можна дивитися. Угу. Чудово. Як вона зараз? Чи вона там залишається? І чи має вона якийсь відголос у європейських колег, у тих глядачів, які приходять дивитися на неї? Вона знаходиться в Генеральному консульстві. От, загалом було намічено на цей рік 5 виставок по Німеччині. От, за сприяння консульства і посольства МЗС нашого. Ну, але війна, звісно, перервала всі плани. Я якби з розумінням до цього ставлюсь, тому що, ну, звісно, вони зараз займаються нашими біженцями, нашими громадянами там, і тому зараз там трошки їм не до культурних, скажімо, наших там планів, які у нас були. Ну, вона така, знаєте, і має патріотичний зміст, і тут можна було її показувати, тому що якраз вона би звернула увагу на те, що зараз є в Україні, так? Тобто це такий, ну, така військова все одно, вона і не військова нібито серія, так? Вона така про надихаючий Крим, але все одно вона має такий зміст. Ну, вона так, досі висить в експозиції, там всі, хто заходять якби в консульство, там можуть бачити. Там дипломати, да, можуть бачити. А, пане Сергію, у вас народилися вже роботи, які цього періоду, тобто це з 24-го чи коли останні, які у вас є? Ну, які от повернулися з 24-го числа і почав працювати, от остання буквально от закінчила на тому тижні. Угу. І ми зможемо побачити ці роботи. Так, скільки так. Штук вдалося? Чотири, да. Вже чотири роботи. Про великі. Про сьогодення, про наше, да. В першу чергу про військовий воєнний корабель. Це мої такі перші враження були про острів Зміїний, да. Коли ми тільки приїхали з Європи, да, повернулися сюди, і все місто було в їжаках, і, ну, таке море їжаків на мене справило це враження величезне. І цей острів, я уявив просто цю скелю посеред просто моря. І, ну, якби, коли ніхто не може там хлопцям допомогти, яка це, якби, з одного боку безвихідь така. От, наступна робота була маріупольське, якби, місто, да, розбомблене. Це були як маріупольські печери або печерне місто 21 століття. Тобто це такий гра така, да, з моїми попередніми роботами кримськими, там, де печерні міста. Ну так, а це, знаєте, пане Сергію, от я ще хотіла додати, що ці трагічні такі от роботи, які з'являються у художників вже в таку активну фазу, коли люди починають кожного дня думати про це, так? Куди чи тікати, чи залишатися, чи що робити, чи воювати. Тобто всі щось думають. І думки дуже такі складні. Вони впливають, на митці впливають особливо. Митці такі чутливі люди. Ось те, що ви написали, кожна робота, вона про щось свідчить.
Ось та це у вас Маріуполь був, так? Це такі от думки про те, що зараз відбувається. Наступна робота була контрнаступ, тобто це теж всі цього очікують, всі українці прагнуть цього, і тому це теж так, те, що дуже хочеться вже побачити нарешті. І остання, це така, я теж сподіваюся, знаєте, пророча робота, це якби підрив Кримського мосту. От, тому що, да, от це вона, власне, так. Це така теж зрозуміла річ, якби там логістична, да, яку треба, якби як сигнал перший такий дати всім тим, хто сидить зараз в Криму, що треба звідти вже. Потрошку ну, виїжджати. Ви знаєте, вони мають таку, таку красиву гаму, ці роботи. Тобто, коли дивишся, так якось можеш милуватися, так, але зміст в них дуже серйозний. Тобто, ну, це так треба, щоб, мабуть, художник пояснював або дивитись на назву, що як, це, як вона звучить, і вдивлятися вже в роботу. Тому що ну, красиво виглядає. Я не знаю, може ви просто по-іншому не пишете, так, щоб це було не так. А так у вас дуже все лаконічно, дуже вже символічно. І це все так показано. Ну, справді, от Маріуполь тут страшна робота, тому що тут якраз такі основні ті будівлі і ті фото, які потрапили на шпальти світових видань, які всі бачили, і цей жах, який ми бачимо. І отут от ці їжаки також. Так, це так. Все таке дуже, дуже страшне, але от воно, знаєте, воно у вас обрамлено в таку чудову синю, блакитну гаму. Це те, що може ще давати надію. Ну, звісно. Без цього ніяк, якби. Тому я можу там закликати всіх, хто тільки може. Я не знаю, там можна собі відмовити там на одну чашку кави в день менше випити, там пива, я не знаю, там менше випити на одну пляшку. І буквально там 20, 50, 100 гривень, навіть найменші такі донати зараз для наших військових дуже потрібні. Так, люди зараз все, що можуть, віддають, і я вам скажу, що справді дивуєшся українцям, як вони можуть, як вони можуть стояти, вистоювати, і кожен щось робить те, що може. Але важко вже на сьогодні. Всі розуміють, що сили треба поповнювати, десь звідкись брати ту енергію. Де ви, до речі, берете? Чи є у вас той період, коли, знаєте, от нормально все, нормально, трималися, якийсь став період важкий, важчий, наприклад, а потім знову відновлення. От чи у вас так, чи ви рівно йдете? Та я якось що? Рівно йду, якби нема таких, ну, поки що є там запас, да, енергії, сил. От, якщо треба там відпочити, якось виїжджаю там на дачу, на природу трохи. Відволікаєтесь. Хоча, так, да, от останній раз виїжджали буквально, от коли були ракети по Дніпру, і це прям ПВО прям над нами, там, можна сказати, працювало. І, ну, це дуже було несподівано. Я прям бачив власними очима, як збивається ця в небі ця ракета, і ці всі, ну, теж таке. Жах. Ну, може, напишете колись ці переживання, тому що треба ж їх кудись дівати, ну, так? Те, що там вже накопилося. А скажіть, будь ласка, з приводу Музею українського живопису, от як зараз? Чи трансформується він в щось? І що буде, що ми зможемо побачити, чи будуть готуватись виставки? Музей, як такий, припиняє зараз свою діяльність, от потрошку. От, і зараз просто буде там такий галерейний простір вже, якби там за підтримки культурної столиці. Тобто можна сказати, що там для, ну, особливо там не зміниться для обивателя, там, можливо, нічого. Тобто будуть ті самі виставки, там, може, в тих самих форматах і все інше, але просто як музей це вже не буде. Ну, це насправді така невеличка втрата, ну, я би так сказала. Тому, ну, що, знаєте, багато, скільки всього було зроблено, тим більше ви зробили все в новому форматі. Це така площина, якої не було раніше в Дніпрі. І тут я останнім разом, коли приходила, дивилась японську виставку. Це просто диво, яке можна дивитися, яке треба, щоб було в нашому місті. І взагалі для гостей також приємно було. Ну, от ми постаралися зберегти, якби, цей простір. Так? Да, власне. Ну, а чим, в чому така переміна? Це в Штатах, в кадрах, чи, ну, з чим пов'язано? Там ж, я думаю, що всі знають, що музей якби був приватний, власне. От. Ну, і з військовими цими активними подіями припинилось фінансування, тому от.
Власне, але так. Охоче подивитися, охоче побачити різні виставки, а люди, вони зможуть приходити і все це на власні, так, на власні так, очі так. Все це дивитися. От, до речі, 23 числа вже о 14 годині у нас буде відкриття якраз такої виставки, яка називається «Неприйняття». Така буде збірна виставка, там художники, військові волонтери, там, ну, всі дотичні до цього люди. От, дуже відомі будуть митці там із Києва, із Львова, з Харкова, з усієї України. Багато буде тих, хто виїхав, а от і знаходиться зараз за кордоном, але все одно якби надіслали нам свої роботи. Дуже буде цікаво, приходьте, запрошуємо. Скільки вона буде тривати, ця виставка? Ну, близько місяця, я думаю, угу. Точно. Ну, у вас переважно так, десь ви берете такий, охоплюєте термін, так, десь близько місяця, щоб всі могли подивитися. Деякі виставки повторюєте, тому що вони надзвичайно цікаві, і хочеться ще залучати людей, аби можна було приходити і бачити все вже новим поглядом. Угу. Так, хто побачив, то хоче ще. З приводу відомих постатей, чи будуть вони якимось чином брати участь у відкритті, наприклад, персональних виставок, чи це залишиться? Чи це з цим буде складно? Чи вдумали зараз ви на майбутнє? Поки що складно, да, це сказати, тому що я ж кажу, там деякі люди за кордоном. Ну, деякі. Всі сподіваються, що якимось чином вирішиться це питання, так, і ми будемо знову насолоджуватися всім, що там є. З приводу от вашої особистої кар'єри, творчої, так, ми як митця, наприклад, то у вас завжди щось з'являється. Я знаю, що ви готуєте. Ось ці роботи – це початок. Ви ще зробите серію? Чи ви вже будете переходити на інші роботи, які пов'язані от з війною, з тими страшними подіями? Ну, я доповнюю. Бачите, я, якби в контексті навіть своєї цієї кримської серії, якби я зараз доповнюю. Я зараз до вас прийшов з майстерні, у мене ще руки у фарбі. Я там вже почав палити російський флот в Севастопольській бухті. Ага, це вже руки звідти. Да. Це будемо теж сподіватися, буде таке пророче полотно, тому що ну без цього ніяк. От, дуже сподіваємось, що. У вас не дописано. Ви казали, що у вас є на полотні написана робота, ще не оформлена в раму. Ну, це вже якраз вона. Ну, так, можна так? сказати. Можна сказати, так. що вона вже майже завершена. Ще трошки так. там штрихів. Чи повертаєтесь ви знову до своїх робіт? Наприклад, написали, через деякий час осмислили, вирішили, що треба дописати. Чи то вже буде інша? Ні, це буде інше. Хоча буває і таке, що ти дійсно там дістаєш її, десь дивишся, ага, так краще б так було зробити. І там. Ну, ви задоволені тим, що ви пишете? Задоволені своїми роботами? Бо для художника завжди щось десь недописано. Якщо, як нам казали, там ще в коледжі нашому художньому, якщо художник задоволений своєю роботою, то не художник. От, так що постійно якийсь має бути непреривний там, якби. Покращення процесу. Угу. А як би ви назвали жанр, в якому ви зараз працюєте? Ну, ось та військова тематика. Ну, це пейзажі, да, ну, додаються там якісь військові елементи там, в цих пейзажах. Ну, це все одно, якби пейзажі вони не втрачають. Ну, трохи такі, от, не знаю, містичні, не знаю, як би так назвати. Ну, вони такі, їх, да, завжди ж були, якби такі. Містичний такий стиль у вас залишається. І колір, кольорова гама також. Ну, от, тобто вас можна впізнати вже за тим почерком, який виробився саме у вас. Чи довго ви йшли до того, щоб це вже були ваші впізнавані роботи? Я якось, от знову ж таки, повертаючись, да, до кримської теми, я ж її розпочав рівно за рік там до анексії Криму, до окупації, от 1 січня. От я думав, знаєте, як хтось собі робить там якісь плани, там я там кину там палити там з понеділка, там ще щось там. От я якби вирішив там, я почну якби писати от щось таке цікаве, от з 1 січня, да, нового року. І, власне, от встав і написав зовсім по-іншому, ніж я робив там раніше. От, і так воно після того і пішло. І зараз вже той стиль залишився з вами, і ви від нього не відходите? Ну, так. Угу. Це якось дивно, тому що переважно якийсь повинен бути якийсь поштовх, я не знаю. Ну, можливо, це внутрішній такий, внутрішній порив був. Ну, це ж, да, там у художників якийсь там діалог з самим собою, там завжди всередині.
тому. Угу. А чи зараз будуть якісь надихаючі роботи? От що ви відчуваєте? Хочеться, я знаю, що ви такі пророчі роботи пишете. У вас так, оце Крим, потім та інша серія, от зараз вже кажете, там спалили. Ну, тобто, ще якісь, можливо, будуть надихаючі роботи. Ну, подивимось в процесі. От зараз просто всі, ну не всі, там більшість художників перейшли в такий менший формат, там, наприклад, да, там А4. І так називаємо такі військові щоденники ведуть. Тобто кожного дня щось відбувається, і вони кожного дня це малюють. От, я просто не полишив якби свій великий формат, тому в мене робіт менше, але вони все-таки... Угу. Ну, в великому форматі досить складно зараз. І, мабуть, ще час же такий. Треба, щоб все було, всі матеріали готові, щоб не думати про те, чим писати, так? Ну, так щоб так. Все це було вже готово, щоб була майстерня там, і спілки, і в думках. Але все одно, якщо є вир, його теж треба кудись виносити, от як для митця. Ви в процесі який? Ви спокійний чи ви все ж можете експресії додати? Та додаю, звісно. Ну, тут від якби, там, етапів, да, написання залежить. Там, на початку, звісно, ти більш експресивний, а вже коли йде робота до завершення, то там вже якісь, може, деталі, це вже більш спокійна робота. Тому різний. Ну, це дуже добре, коли художник розкривається з різних площин, і тоді можна подивитися на його характер і на ті всі переживання, почуття, які він вкладає в роботу. Ну, наостанок хочеться почути від вас побажання для нас усіх, як від митця, від такого пророчого митця. Ну, хочеться перемоги. Хочеться, звісно, остаточної перемоги разом з Кримом, разом з нашими там тими територіями там Луганської, Донецької області, що були окуповані. От такої остаточної перемоги вже навіки, знаєте, щоб ну, нас не даймали, там вже у нас і так тут 360 років постійно. От, ми живемо з цим сусідом, ну хочеться от один раз йому так дати по зубах, щоб він просто не влазив сюди більше ніколи в житті. І наші там діти, наші онуки там вже не бачили цього. Так, цей жах повинен завершитися. Завершитись назавжди. Взагалі, все, що стосується світу, що зараз відбувається, це той жах, який людство повинно перейти. Повинно таки вже побачити, що ну не може такого бути, не може. Все ж ми того не варті, справді, щоб так. Це все переживати, щоб переживали наші діти. Я вам дуже дякую. Сергій Борубало сьогодні був дякую. В нашій студії. Митець, чудовий митець, директор Музею українського живопису. Дуже хочеться побажати вам усього найкращого. Плідної праці, нехай все виходить, нехай картини пишуться, нехай вони будуть тільки позитивними. Дякую. Лише про добро, про те, що нас зараз усіх тримає. Це віра. Віра в те, що ми переможемо обов'язково. Тож, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Звичайно, бажаємо миру. І зустрінемося за декілька хвилин.